Вітаю вас! В цьому відео буде розказано, як зберегти готовий звіт з офлайн-додатку на флеш-накопичувач для подальшої передачі його в бібліотеці, якій звітуєте. Запустіть офлайн-додаток і в верхній лівій частині додатку оберіть звіт за необхідний період. У випадаючому списку, що розташований в правій верхній частині додатку, оберіть пункт «Фінансування». На сторінці «Фінансування» натисніть на кнопку «Наступні дії». У вікні, що з'явилося, натисніть на кнопку «Завантажити дані для онлайн». У випадку, коли в звіті є помилки, додаток про це проінформує. Виправте їх, збережіть звіт і знову натисніть на кнопку «Наступні дії». У вікні, що з'явилося, оберіть кнопку «Завантажити дані для онлайн». У вікні «Зберегти як» оберіть свій флеш-накопичувач і натисніть на кнопку «Зберегти». Після цього закрийте офлайн-додаток, натиснувши на кнопку з червоним хрестиком. Натисніть двічі на об'єкті «Мій комп'ютер». У вікні в пристроях зі змінними носіями оберіть свій флеш-накопичувач. Перевірте, чи є на ньому файл з назвою «Дані для онлайн» з указанням року та періоду звітності. Витягніть флеш-накопичувач і відвезіть звіт на ньому в бібліотеці, якій ви звітуєте. Дякую за увагу!